Біля Черкас палає сміттєзвалище. Пластики, побутові відходи перегоряють в отруйний дим, і він чорним стовпом суне на місто та прилеглі села. Люди запевняють, сміттєзвалище отруює їм життя уже 20 років, відколи почалися займання. У проблемі розбиралася Яна Лимаренко. Від постійного смороду і диму у дворі потерпає 74-річна Лідія Андріївна. Сміттєзвалище розташоване недалеко від її будинку. Постійно горить. А вже не можна хвортить. От кажуть, задихайся. Отут, якщо вишкарбаю, то тут упаду та сидю, поки війду. У хати водички не можна нести, а як же? Воно ж так смердить, що страшне. Горить непотріб у Червоній Свободі. Полігон – проблема для селян уже 20 років. Тоді почалися пожежі. Раніше задихалися лише влітку, а тепер, кажуть, тхне цілий рік. Особливо, як вітер оттуда, ну таке, як пластик горить, смердить. Так, ми дихаємо, от кашлюємося гарно і дихаємо. Це вже год 20 у нас іде війна з цією мусоркою. Без толку. Це вже узаконили ділянку. Уже ніхто її нікуди не посуне. Щотижня сюди викликають пожежну бригаду. Горить 100 квадратів, а поруч лісосмуга і село, до якого рукою подати. Місцеві кажуть, що знають, хто влаштовує підпали. Місцеві без хатки палять, щоб металолом витягувати. Інакше якось так. Бачите, регулярно виїжджаємо, заливаємо. Буває вночі 2 одиниці відправляю, а то й 3 буває. Сміттєзвалище не огороджене і без охорони. Це і є причиною безчинства, кажуть у сільраді. Але вдіяти нічого не можуть. Так, ми намагаємося знайти вихід з ситуації, але це потребує додаткових коштів. Тобто це сміттєзвалище потрібно повністю огородити, ввести там постійну якусь охорону, на що фактично немає ні повноважень, ні коштів. Це дорого для громади. У сільраді порахували, що упорядкування звалища вартуватиме близько 500 000 гривень. А таких грошей в сільському бюджеті немає. Тож тутешні чиновники вирішили просто нічого не робити. Тож рятувальники і надалі продовжуватимуть періодично гасити пожежі. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Про важливі події не в Україні. Далі рекорд заражень коронавірусом у Чехії. Вже кілька діб поспіль статистика інфікувань зростає і майже досягла 26 тисяч заражень. За 2 тижні рівень інфікувань зріс удвічі. Влада Чехії розглядає кілька варіантів виходу із ситуації. І найперше – це обов'язкова вакцинація певних груп населення. Зокрема, люди старшого віку, медики, військові і поліція. Також хочуть скоротити час між бустерною дозою вакцини і останнім щепленням до 5 місяців замість 6. Остаточні рішення ухвалять наступного тижня. Зараз у Чехії діють обмеження для невакцинованих осіб. Так, їм заборонено відвідувати громадські місця навіть із негативним тестом на ковід.